Друзі, всім привіт! Хто мене не знає, мене звати Адам Козира. Я багаторазовий чемпіон України, чемпіон Європи, світу, містер Всесвіт з бодібілдингу. Але я пам'ятаю свої корні, я пам'ятаю, з чого все починалося. Починалося все з спортивного клубу «Атлет». Ще років 17, мабуть, я ходив на літніх канікулах, іноді навіть двічі в день. Валерій Іванович мені відкривав клуб, я займався дуже фанатично, мені це дуже подобалось, і для мене це було таке місце атмосферне, в якому хотілося тренуватися. Знаєте, є поняття місць сили, таких місць, де коли ти знаходишся, ти наповнюєшся внутрішньою енергією. От саме спортивний клуб «Атлет» для мене є таким місцем. Я кожен раз, коли туди потрапляю, коли приїжджаю на свою батьківщину, наповнююсь внутрішньою енергією, яку я потім намагаюся якось максимально реалізувати в своїх досягненнях. Тому від щирого серця вітаю свій рідний клуб «Атлет» з 30-річчям. Хочу побажати йому дальнішого процвітання, нових талантів, відкриття нових талантів. Але попри це залишатись таким справжнім, брутальним, хардкорним в найкращих сенсах цього слова місцем, справжньою кузнею чемпіонів, місцем, куди завжди хочеться повертатися, куди де все це залізо, воно таке рідне для тебе вже. Ще раз з юбілеєм, з 30-річчям. Дуже шкодую, що зараз не можу бути присутнім разом із вами, але попри це я разом з вами, завжди душою і серцем. Всім привіт! Мене звати Олександр Кучер, я багаторазовий чемпіон та діючий рекордсмен світу з пауерліфтингу. Користуючись нагодою, хочу поздоровити спортивний клуб «Атлет» з 30-річним ювілеєм та побажати його незмінному керівнику Валерію Івановичу Шабурову та всім його учасникам міцного здоров'я та подальшого гарного розвитку. Адже саме з цього клубу 25 років тому я розпочинав своє спортивне сходження до світових перемог. Ще хочу висловити подяку керівництву міста Славути за нещодавно проведений гарний ремонт та покращення умов тренування в клубі.